Добрий вечір, шановні телеглядачі. На телеканалі Руда на щотижнева програма контакт. У нас засяк Гейко Віталій Миколаївич, заступник начальника відділу з питань енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій виконкової міськради. Добрий вечір. Добрий вечір Віталій Миколаївич, Поговоримо про підсумки енергоефективної діяльності у місті за минулий рік. І перше питання таке буде: розкажіть про здобутки в галузі енергоефективності у 2015 році. На сьогоднішній день в місті в напрямку підвищення енергоефективності продовжує діяти програма план сталого енергетичного розвитку міста Кривого Рогу до 2020 року. Так, за 12 місяців 2015 року, промисловими комунальними підприємствами та бюджетними закладами міста, запроваджено енергоефективних заходів. На загальну суму майже 48 мільйонів гривень. З них за рахунок бюджетних коштів на суму майже 24 мільйони 700 тисяч гривень. Це проводились заходи з утеплення фасадів та покрівель бюджетних закладів на суму 3 мільйони 600 тисяч гривень. Також замінювалися вікна на енергоефективні металопластикові, на загальну суму 15 мільйонів 600 тисяч гривень. Проводились заходи з ремонту системи опалення та водопостачання на суму 900 тисяч гривень. Замінювались лампи розжарювання на сучасні енергоефективні та інші заходи на суму 500 тисяч гривень. Також відновлювалися. Відновилася ізоляція теплових мереж комунального підприємства теплових мереж Криворіж тепломережа на загальну суму 4 мільйони 100 тисяч гривень. Зазначені заходи дозволили заощадити майже 16 тисяч тонн умовного палива, а це 2 мільйони 700 тисяч метрів кубічних природного газу, 24 мільйони 400 тисяч кіловат-годин електричної енергії та 21,5 тисяча гігакалорій теплової енергії. Державним підприємством Криворізька теплацентраль та комунальним підприємством Криворіж тепломережа відновлено понад 35 км трубопроводів ну, ізоляції, теплової ізоляції, трубопроводів теплових мереж. Це дозволило заощадити майже 600 тисяч кубометрів природного газу. В рамках капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення. Установлено 1898 та виконано заміну 1315 світильників. Замінено 21 700 ламп. Запровадження енергозберігаючих технологій в зовнішньому освітленні дозволило забезпечити постійне освітлення міста впродовж темної доби та без переходу в черговий режим, як це було раніше. Особливу увагу в житлово-комунальній сфері займає питання впровадження. Лічильників обліку споживання енергоносіїв, які суттєво впливають на стан енергозбереження та розрахунків за спожиті енергоносії. Станом на 1 січня 2016 року в житлових будинках міста встановлено домових лічильників, а саме будинкових приладів обліку теплової енергії 2500 одиниць або з них 2200 це в будинках від п'яти поверхів і вище. Що становить майже 90% від загальної кількості таких будинків, в тому числі власним коштом мешканців міста встановлено 765 комерційних приладів обліку теплової енергії, що охоплює 2 мільйони квадратних метрів опалювальної площі. Побутових лічильників газу в будинках приватної забудови міста встановлено у кількості 61 тисяча одиниць. Приватний сектор охоплений лічильниками на 100%. В квартирах багатоквартирних будинків лічильники газу встановлено в кількості 59 тисяч одиниць, що складає 26% від загальної кількості таких будинків. Також варто відмітити, що заклади бюджетної сфери 100% оснащені приладами обліку ну, всіх енергоносіїв. Добре, Віталій Миколаївич, А чи контролюють фахівці відділу обсяги споживання енергетичних ресурсів бюджетними закладами міста та чи здійснюють відповідний вплив у разі відхилення? Від норм споживання так, дійсно, основним інструментом енергоменеджменту на всіх його рівнях є енергетичний моніторинг. Система енергетичного моніторингу в бюджетних закладах міста впроваджено з 2012 року шляхом створення на порталі Криворізький ресурсний центр модуля для оперативного збору, систематизації, обробки, аналізу інформації щодо показників енергоспоживання в спорудах бюджетних установ. Щотижня фахівцями відділу... За допомогою модуля проводиться аналіз споживання природних та енергетичних ресурсів відносно 401 закладу бюджетної сфери. За його результатами надається інформаційний лист головним розпорядникам коштів для встановлення причин перевитрат і надається конкретні поради, як ці перевитрати виправити в подальшому. В цілому по місту спостерігається поступове щорічне зменшення споживання енергоресурсів бюджетними закладами у порівнянні з базовим 2009 роком. Так споживання природного газу бюджетними закладами зменшилось на 60,6%. Електрична енергії споживання зменшилась на 44,7%, і відповідна теплова енергія також зменшилась на 56,3%. А що робиться відділом для популяризації заходів з енергозбереження у місті? Важливе місце в забезпеченні реалізації політики енергоефективності та енергозбереження. Посідає інформаційна діяльність і популяризація відповідних заходів за підтримки відділу з питань енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій виконкової міськради на комунальному підприємстві ну, <толі> телераді компанія Родана виходить інформаційно-роз'яснювальна передача енергозаощадження. Фахівцями відділу регулярно поновлюється сторінка на офіційному вебсайті Криворізької міської ради, вона називається енергозбереження. Там розміщуються матеріали з тематики енергоефективності та ощадливого використання енергоресурсів. Крім того, у 2015 році запроваджено рубрику «Ощадливе споживання енергоресурсів на порталі «Криворізький ресурсний центр. Де розміщаються поради зупровадження заходів, що можуть бути здійснені громадянами та суб'єктами господарювання задля покращення власного побуту чи об'єкта бізнесу. Розміщуються матеріали з тематики енергоефективності та ще використання ресурсів на сторінках друкованих видання і міста. І кожен може переглянути, да? так, якщо є таке бажання. Да. Регулярно проводяться засідання робочої групи <кхів> з питань виконання плану стало енергетичного розвитку міста Кривого Рогу до 2020 року. Та міська голозова рада підприємців з питань енергозбереження проводяться навчання посадових осіб виконкової міської ради, головних розпорядників коштів. Добре, а чи співпрацює наше місто з міжнародними організаціями в рамках реалізації заходів з за енергозбереження та залучення іноземних інвестицій? Так, залучення інвестицій є пріоритетним напрямом роботи виконкому міської ради. На сьогоднішній день місто бере участь у програмі грантів Фонду східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля. Щодо таких проєктів, це децентралізація системи теплопостачання котельні КМК, комунального підприємства теплових мереж Криворіж тепломережа з виведенням цієї котельні з експлуатації та проєкт оптимізація системи теплопостачання котельні номер 6 державного підприємства Криворізька теплоцентраль. Відповідно також з виведенням цієї котельні з експлуатації. З метою залучення грантових коштів Північної екологічної фінансової корпорації НЕФКО за програмою Дема Україна розроблено бізнес-план проєкту реконструкція котельні ДКМС-80 та приєднаних мереж комунального підприємства Криворіж тепломережа. Найближчим часом даний проєкт, звісно, бізнес-план, планується розглянути в комітеті з оцінки і моніторингу та інвестиційному комітеті в, в самому Невку. Місто бере участь також в проєкті USAID, USAID, Муніципальна енергетична реформа в Україні, метою якого є підвищення спроможності міст України в розробці та впровадженні реформ з енергоефективності. Через побудову енергетичного менеджменту згідно зі стандартом 50 в залучення інвестицій, підготовці бізнес-планів та техніко-економічних обґрунтувань. З метою залучення населення до забезпечення ефективного використання енергоресурсів, упровадження новітніх енергозберігаючих технологій, оканковом Кремлійської міської ради обласною радою спільно з німецьким. Товариством міжнародного розвитку GIZ 3 та 4 жовтня минулого року проводилася соціальна акція з за енергозбереження. Зазначений захід було організовано відділом з питань енергоменеджменту, його фахівці приймали участь також спільно з молодіжним виконкомом та волонтерами в рамках тижня сталої енергії, який проводився у всіх містах Дніпропетровської області. В рамках цієї акції 92 громадянина міста Кривого Рогу мали змогу отримати енергоощаджуючі дуже цінні призи. Добре, а чи залучаєте молоде покоління до освідомлення проблем з енергозбереження? Так, звісно, в травні минулого року, наприклад, було нагороджено переможців конкурсу Моя енергоефективна школа на кращий енергоефективний проєкт, розроблений учнями 9-10 класів загальноосвітніх закладів міста. З 19 проєктів, які були представлені для розгляду, було обрано 5 найкращих та відзначено грамотами 12 учнів-авторів цих проєктів. Студенти, переможці конкурсу на кращий енергоефективний проект розроблений студентами вищих та професійно-технічних навчальних закладів міста в рамках нової генерації Кривого Рогу. Також мали можливість представити власні наукові роботи, розробки на засіданнях як міської ради міської робочої групи з питань сталого енергетичного розвитку міста Кривого Рогу до 2020 року та міської галузевої ради підприємців з питань енергозбереження. У вересні 2015 року в місті Києві було проведено всеукраїнський учнівський конкурс з енергозбереження на участь у проєкті Збережи енергію. Проєкт здійснювався за фінансовою підтримкою Федерального Міністерства закордонних прав, справ Німеччини. В конкурсі взяла участь 45 навчальних закладів з усіх міст України. Переможцями визнано чотири міста: Київ. Криворіг, Львів і Черкаси. Від міста Кривого Рогу переможцем став Криворізький гуманітарно-технічний ліцей 2-3 ступені номер 129 В якості нагороди ліцей отримав подарунок. Це грант на проведення проєктних днів з енергозбереження та кейс з обладнанням для енергоефективних дослідів. В ньому міститься моделі вітрогенератору. Сонячних панелей, вимирювальні пристрої та інше обладнання, яке допомагає дітям наочно краще розуміти наглядний принцип роботи приладів з використанням природних ресурсів та усвідомлювати необхідність їх заощадження. Отже, стимул був вагомий і приз був гідний. Так, так, приз дуже серйозний. 19 жовтня минулого року, за підтримки міської ради, на базі цього ж ліцею відбулося відкриття проєкту Збережи енергію, збережи планету. В якому взяли участь представники Гьота Інституту з Німеччини, Асоціації енергоефективні міста України, міста Львів та виконком Криворізької міської ради. В рамках ініціативи Європейської комісії угода мерів, під якої є місто Криворіг, восени в усіх освітніх закладах міста проводяться Дні енергії. 2015 рік не був виключенням. В минулому році такі заходи проходили в листопаді, і під час яких учні мали змогу прийняти участь в різноманітних конкурсах, квестах, іграх, відкритих уроках з питань енергозбереження, відповідно, отримували заохочувальні подарунки і призи. Крім цього, в рамках днів енергії було проведено інформаційний день, який відбувся в конференц-залі державного вищого навчального закладу Криворізький технічний університет. В якому також взяли участь представники виконкому міської ради, Асоціації енергоефективних міста України, Німецької інституту в Україні, Дніпропетровська обласна рада, міська голозова рада підприємців з енергозбереження, викладачі та студенти вищих та професійно-технічних навчальних закладів міста. До речі, в рамках цього заходу учні якраз 129-го ліцею наочно продемонстрували присутнім можливості вищезгаданого кейсу, а саме представили принцип роботи моделей із застосуванням альтернативних джерел енергії. Добре, Віталій Миколаївич, А чи існує механізм, за яким пересічні громадяни можуть отримати за рахунок бюджету компенсацію на провадження заходів з енергозбереження в своєму помешк... помешканні? Так, дійсно, урядом запроваджено державну цільову економічну програму енергоефективності і розвитку сфери виробництва енергоносіїв з відновлюваних джерел енергії та альтернативних видів палива на 2010-2016 роки, яка затверджена постановою кабінету міністрів від 1 березня. 2010 року номер 243 А з квітня 2015 року дію цієї постанови поширено і на населення мешканців багатоповерхових будинків, мешканців приватного сектору, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово будівельних кооперативів. Постанова Кабміну від 17 жовтня 2011 року 1056, яка називається деякі питання використання коштів в сфері енергоефективності та енергозбереження, передбачає. Механізми шкодування з державного бюджету частини кредитів, отриманих мешканцями, на придбання енергоефективного обладнання або матеріалів для провадження енергоефективних заходів у своїх оселях. Так, 20% суми цього кредиту, але не більше 12 тисяч гривень, компенсує держава при заміні газових котлів на твердопаливні. 30% суми кредиту, але не більше 14 тисяч гривень, компенсує держава для впровадження енергоефективних заходів в багатоквартирних будинках ну, звичайним мешканцям та в приватному секторі. І 40% суми кредиту, але не більше 14 тисяч гривень в розрахунку на одну квартиру. Компенсує держава для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово будівельних кооперативів. Отже, для мешканців квартир багатоквартирних будинків передбачається компенсація на придбання наступного обладнання. Це можуть бути радіатори опалення та регулятори температурного повітря, вікна, балконні двері з енергозберігачим склом, окрім однокамерних, та лічильники води теплової енергії і багатозонні прилади обліку електричної енергії. Слід відмітити, що в даному переліку відсутні заходи з клаптикового утеплення квартири. Саме тому, що такий захід не можна вважати повною мірою енергоефективним, адже його встановлення не лише порушує норми, а й може нанести шкоду конструкціям будівлі, ну і недовго прослужити. Натомість правильне утеплення всього будинку дозволить майже вдвічі скоротити витрати на тепло. Під правильним утепленням розуміється загальнобудинкове утеплення. Для мешканців приватного сектору, які проживають в одно та двох. Квартирних житлових будинках передбачається компенсація на придбання такого обладнання. Це радіатори опалення, регулятори температурного повітря, вікна, балконі двері з енергозберігаючим склом, крім однокамерних, рекуператори тепла вентиляційного повітря та відповідне додаткове обладнання, матеріали до них, вузли обліку води, зокрема засоби вимірювальної техніки та відповідне додаткове обладнання. Багатозонні прилади обліку електричної енергії, обладнання і матеріали для проведення робіт з теплоізоляції або термомодернізації зовнішніх стін, підвальних приміщень, горіщ, покрівель та фундаментів, теплонасосне обладнання для системи опалення та гарячого водопостачання, а також придбання сонячних колекторів. Для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів компенсує держава 40% на наступне обладнання. Це обладнання і матеріали для облаштування індивідуальних теплових пунктів, регулятори теплового потоку за погодними умовами та відповідне додаткове обладнання, вузли обліку води, теплової енергії, зокрема, самі засоби прилади обліку, а також додаткові матеріали і обладнання. Багатозонні прилади обліку електричної енергії. Світлопрозорі конструкції з енергозберігаючим склом, в тому числі вікна і балконі двері для місць загального користування, тобто під'їздів, технічних поверсів, горіч тощо, ну, окрім однокамерних склопакетів. Обладнання і матеріали для проведення робіт з теплоізоляції зовнішніх стін, підвальних приміщень, горіч, покрівель, фундаментів, обладнання і матеріали для проведення робіт з термомодернізації. Внутрішньобудінкових систем опалення та постачання гарячої води, обладнання і матеріали для модернізації систем освітлення місць загального користування, в тому числі заміна електропроводки, лампочок, патронів до них, а також автоматичних вимикачів, придбання теплонасосного обладнання для систем опалення та гарячого водопостачання, придбання сонячних колекторів та нарешті двер, дверей та для місць загального користування, в тому числі під'їздів, підвалів. Технічних приміщень, горіщ та відповідне додаткове обладнання та матеріали до них. Наприклад, що мається під додатковим обладнанням? Якщо ви встановлюєте вікна, окрім придбання самих вікон, постанова передбачає також придбання матеріалів, які дозволять облаштувати віконні укоси. Це і монтажна піна, це і метізи, ну і будь-яке інше обладнання, яке. Дозволить дуже якісно провести такі роботи. У разі, коли позичальником є фізична особа, який в установленому законодавством порядку призначено субсидію для відшкодування втрат на оплати житлово-комунальних послуг, відшкодування таким мешканцям держава компенсує в обсязі 70% від суми цього кредиту. Слід відмітити, що за консультацією та з питань кредитування мешканці міста можуть звертатися до найближчих відділень уповноважених державних банків, які діють в рамках цієї програми. Це Укргазбанк, Ощадбанк та Ну, Звісно, до нашого відділу за телефоном 74, 32 та 63. Також слід відмітити, що наразі. Вивчається питання щодо безпосередньої участі міста у питанні надання часткового відшкодування кредитів, отриманих ОСББ та житлово-будівельними кооперативами на енергоефективній заході за рахунок коштів міського бюджету. Добре, Віталій Миколаївич, традиційне питання плани вашого відділу на поточний рік. Подальша робота з енергоефективності в місті буде спрямована на досягнення показників. За пріоритетними напрямами, визначеними планом сталого енергетичного розвитку міста Кривого Рогу до 2020 року, мобілізацію ресурсів на фінансування енергоефективних заходів, використання нетрадиційних та відновлюваних джерел енергії, сприяння інноваціям, зниження рівня втрат ресурсів у бюджетних закладах і комунальних підприємствах міста. Слід зазначити, що на 2016 рік за рахунок коштів міського бюджету заплановані заходи. з... Утеплення фасадів, заміни вікон на металопластикові, утеплення покрівель, заміни систем водопостачання та опалення. В рамках проєктів капітального ремонту шести амбулаторій медіко-санітарної допомоги. Крім того, в освітніх закладах міста, в закладах культури, закладах соціального захисту населення. Також продовжуватиметься робота заміни вікон на металопластикові. Також буде продовжено застосування світлодіодного обладнання під час проведення капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення в парках і скверах нашого міста. На теплопостачальних підприємствах особливу увагу буде приділено роботі з відновлення теплоізоляції трубопроводів теплових мереж. Як пошкоджене, так і покриття там де є, ну, оновлення старої виконання виконання за заходів дозволить досягти економії паливо-енергетичних ресурсів та зменшити викиди вуглекислого газу в атмосферу. Добре, спасибі за змістовну бесіду. Це була програма контакту. На застях був Гейко Віталій Миколаївич, заступник начальника відділу з питань енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій виконкового міськради. З вами був Ігор Кононенко. Бережіть тепло в своїх оселях. На все добре.